Привіт усім нашим маленьким телеглядачам. Сьогодні будемо продовжувати з вами говорити про найцікавіші події та найцікавіші факти, які є от просто виходиш на вулицю, дивишся, там тваринка йде і думаєш про неї, або було б цікаво дізнатися щось багато-багато цікавого про неї. Ну от і будемо сьогодні намагатися, в принципі, вам це розповідати. Привіт, кажемо ще раз. Привіт. Та, і от знаєш, перше запитання до тебе, чи полюбляєш ти дивитися, от коли там котик, собачка в їхні очі? Так. Які тобі очі взагалі подобаються? Кольорові чи там, можливо, є якась специфіка? Навірно, кольорові. Кольорові, да? Насправді, тому що всі ми знаємо, що у тварин бувають навіть різнокольорові очі, і більше того, тобто одне око може бути одного кольору, інше, ну, там іншого кольору. Насправді є і таке, начебто, якби то і захворюванням його не вважають, просто анатомічна така особливість. Ну і насправді, якщо казати про колір очей, то в принципі є навіть величезна така характеристика, вона стосується людей більше, що якщо от, в принципі, можна подивитися людині в очі, побачити там голубі, світлі, темні, сірі, зелені очі, все це може якось характеризувати. Розвивати людину. Не знала таке? Так що можна дивитися от людині в очі. В принципі, є навіть така статистика, я не знаю, працює, не працює, вона універсальна, про те, що від кольору очей може там залежати певний рівень характеру і тому подібного. Насправді, мені от стало дуже цікаво, чи працює ця система на тваринах. На котику, на собачці, там, знаєш, я не знаю, на хом'ячках, на морських свинках. От дивишся йому в очі і розумієш, що від того в нього там веселий характер чи не веселий, навпаки, якийсь депресивний хом'ячок може потрапився, я не знаю, тому подібне. Ну, от для того, аби дізнатися трохи більше відійти від цієї плутанини, то пропонуємо вам переглянути наш наступний відеодоробок. Добрий день, малята! Це я, вітаю вас! А ви, мабуть, не знаєте, малята, що вовченята при народженні мають блакитні очі. І через декілька місяців їх колір змінюється і набуває золотисто-жовтого забарвлення. І тільки в рідкісних випадках вовки залишаються з блакитними очима на все життя. Ось такий цікавий факт. Бувайте, малята, до побачення! Ну, виявляється, такий от цікавий факт ми щойно дізналися і будемо переходити далі від тварин, від істот до неістот, якщо можна так сказати, і будемо говорити з вами про важливу річ у кожній домівці, у кожній будинку, у кожному квартирі, про холодильник. Ну, я думаю, ти знаєш, що таке холодильник. Так. Як він виглядає зазвичай, той холодильник? Білого кольору та й стоїть на кухні. І стоїть на кухні, дійсно. Може бути величезний, може бути не дуже величезний. Ну і зазвичай, дійсно, білого кольору. До речі, якщо казати більш серйозно, ми ж з вами серйозні, то, знаєте, холодильник – це електричний пристрій, що підтримує низьку температуру в спеціальній теплоізольованій камері, зазвичай застосовується для зберігання їжі. Чомусь от саме найцікавіше, що кажуть, зазвичай використовується для зберігання їжі. Ну, не знаю, може в когось там вдома пінгвін живе, хтось там тому подібне, ну, бачиш, кажуть, що зазвичай, тобто не завжди. І більше того, є навіть, на відміну від холодильника, морозильник. Знаєш, що таке морозильник? Так. Що воно таке? Ну, теж білого кольору буває, а разом з холодильником... Але там набагато холодніше. Холодніше. Да. Це окремий прилад або складова частини холодильника, призначений для заморожування та зберігання продуктів. Харчування при цьому температура в морозильнику становить як мінімум, ну, хоча б, мінус 18 градусів. Уявіть собі, як там прохолодно просто. Що, ну, і в принципі, що варто сказати. Перші двокамерні холодильники були випущені фірмою General Electric. На жаль, дуже-дуже давно, рік я не пам'ятаю. І побутовий холодильник, в принципі, є у кожній родині. Дійсно, і що... Можна сказати, що це один з найголовніших предметів на кухні. Погодься зі мною. Так. От дійсно, тому що я не знаю, ну, до вибору холодильника зрозуміло, що підходять це дуже ретельно і тому подібне, тому що там зберігається ніщо інше, як їжа. І я пропоную вам переглянути декілька цікавих фактів про холодильники. Привіт, друже!
Ти, мабуть, і не уявляєш свого життя без такого витвору науки, як холодильник. Дивно, але виробництво цих звичних для нас домашніх приладів в Україні налагоджено досить недавно, лише з 1950-х років. Японці ж користуються ними ще з 1930-х. Так хто ж винайшов цей зберігач продуктів? 8 серпня 1899 року винахідник із Міннесоти Альберт Маршалл запатентував холодильник. Але одним із перших їх винайшли стародавні китайці. Вони були зроблені з бронзи і міді. У 1926 році данський інженер Стріндруп створив безшумний холодильник, який швидко став популярним в Америці. Щоправда, коштував цей прилад як два автомобілі Ford. А вже через 30 років холодильники стали доступними не лише заможним людям, але й всім бажаючим. Ну, дізналися про святиню святинь кожної кухні, яка встановлюється, це холодильники. Будемо переходити далі ефіром і говорити про собачок. Нарешті, моя улюблена вже чомусь рубрика стала, якщо можна так сказати, про породи собак. Хто у нас сьогодні? Сьогодні у нас кангал. Хто це такий? Це пастушня собака. Угу. В принципі, що знаєш про неї цікаво? Ну, те, що вона дуже висока. Вона від 70 сантиметрів до 90 сягає сантиметрів. Ну да, майже метр, уявіть собі, такий цуцак, який майже півдорослої людини виглядає. Якщо це дуже-дуже така височенька людина, то в принципі, да, уяви собі, там скільки, 1,80 м, якщо розділити на два, виходить 90. Ого-го, який песик виходить насправді, да. Ну і що варто про нього ще сказати цікавого? Що він дійсно дуже цінується як пастуший сторожовий собака. Більше того, має коротку шерсть і причому то точне походження породи його невідоме. Спритний, енергійний і, до речі, на рідкість дуже-дуже слухняна собака, яка заслужила найпохвальніші відгуки серед турецьких скотарів. Насправді саме так, тому що кажуть, що звикли всі казати, що він чомусь зі Східної Туреччини, да, насправді, але є інформація, ну, звикли, що він там живе і живе добре, начебто звідти пішов. А коли почали досліджувати оцю породу взагалі, то вони не змогли зрозуміти, звідки лята собака пішла. І тому от навіть начебто всі кажуть, що вона зі Східної Туреччини, а виявляється, що навіть не всі знають ту правду, що ніхто і не знає, звідки вона пішла. Уяви собі, як все заплутано. Хотіла б собі такого песика? Ні. Дуже великий? Так. Хоча кажуть, що навіть дуже і дуже добрий. Хоча іще інформація, якщо звернутися до спеціалістів, вони стверджують, що він не підходить як домашній улюбленець. Тому я бачу, що ти дуже у нас така начитана і розумна, і просто все це знаєш, як науковці кажуть, потрібно доглядати за собачками, і, в принципі, не радять їх тримати вдома. Ну, якщо хочете подивитися, як виглядає той цуцик і декілька цікавих фактів ще про нього почути, то залишайтеся з нами. Кангал або кангальський карабаш – порода службових псів. Ці собаки міцної статури, значного вигляду. Шия потужна, плечі і стегна з добре розвиненою мускулатурою. Шерсть густа, коротка, щільно прилегла. Тривалість життя кангала – 12-15 років, а за характером – це спритні, енергійні та рідкісні слухняні тварини. Ну, от якось так сьогодні проговорили і про вовчі очі. Ну, звучить якось страшно, да, про мене. Виявилось, там все дуже-дуже-дуже добре. Про святиню будь-якої квартири – це холодильник. І дізналися нову породу собак. От, до речі, собаки чомусь на мене, знаєш, таке враження залишили дуже-дуже позитивне. І я буду сподіватися, що, можливо, колись навіть мені доведеться погратися з такою. Ну, на сьогодні, на жаль, у нас все, малята. Будемо з вами зустрічатися наступний раз. А поки що прощаємось. Бувайте. До зустрічі.